У вівторок американці святкуватимуть Різдво – свято, на яке прийнято обмінюватися подарунками. Їх купівлю більшість американців відкладають до останнього моменту. За даними досліджень споживацької активності, станом на минулий тиждень 132 мільйони американців ще не купили подарунки. Чимало з них заполонили крамниці у суботу, яку у США називають «суперсуботою», пояснює Олексій Кузьменко. Зовні це схоже на безлад та безумство, але люди справді насолоджуються святковим шопінгом. Все просто прекрасно, всі дуже доброзичливі та атмосфера святкового сум'яття та поспіху мені дуже подобається. За даними Національної асоціації роздрібної торгівлі, минулого тижня лише 11% американців придбали до свят все необхідне. Для решти 89% цими вихідними більшість магазинів та гіпермаркетів запропонували великі знижки. Рекламні плакати буквально волають «Купуй!». Це просто феноменально. Ми бачимо дуже вигідні пропозиції, але це ще більше ускладнює наше завдання. Було би простіше, якби вибір був менший, або одна річ підходила всім, а так треба гадати, кому що подаруєш. Атмосфера просто неймовірна. Людям потрібно негайно придбати подарунки. А ще вони шукають гарних пропозицій. Тож у магазинах дуже людно, але настрій усіх святковий. Різдво вже у вівторок. Втім, 10% американців нічого не купили навіть цими вихідними. За подарунками вони підуть у понеділок. Придбано майже все необхідне. Лишилось кілька дрібничок і можна зустрічати Різдво. Все куплене потрапить до рук рідних та близьких вже за кілька годин. Заради їх посмішок і варто було витрачатись. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».